На календарі 22 липня, середа, сонце зійшло о 5 годині 15 хвилин, захід о 20 годині 40 хвилин, тривалість дня 15 годин 24 хвилини. Місяць у Терезах, йде 8-ма місячна доба. Сьогодні імени відзначають Олександра, Кирило, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо по небу пливуть білі чи кругленькі хмари, то дощу не буде. А коли утворюють стовпчики, то ввечері можлива гроза. Літній ранковий туман на ясну погоду. А зараз якою буде погода 22 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 32%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 25 градусів вище нуля, а вдень температура підвищиться до 23-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 22 градусів вище нуля, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна 13 градусів тепла у 1969 році. Це був прогноз погоди. А далі астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 22 липня? Овни. Зірки радять відмовитися від стандартного підходу до будь-якої справи і проявити винахідливість і фантазію. Не виключно, що ви зможете проявити свої таланти і здібності на самих різних рівнях, привернути увагу осіб протилежної статі. Тельці. День несе радісні події, але може виявитися суперечливим. Сьогодні чекайте гарної новини або приємної зустрічі. Уникайте самозаглиблення або навпаки – безладного спілкування. Вам необхідно побути серед найближчих людей, щоб відновити втрачену рівновагу. Близнюки. Любовні стосунки з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні, щасливі та задоволені один одним. У другій половині дня ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Раки. Цей день може виявитися суперечливим. Сконцентрувавшись на собі, ви можете смітити грошима і самозабутньо пускати пил в очі. Не всі зможуть розділити ваш оптимізм. Вам необхідно побути на самоті, щоб відновити втрачену рівновагу. Леви. День зваблювання впливу негативних і таємних сил, вірогідні невдачі в особистому житті, крах планів, надій та сподівань. Діви. Сприятливий день для спілкування з партнерами, вирішення особистих проблем. Приємна звістка може змусити вас змінити намічені плани або принести прибуток. Не можна відмовляти у виконанні прохань або приймати поспішні рішення. Терези. Небезпечний день, постарайтеся уникати в цей період скупчення людей та не відвідуйте громадських місць. Ваше здоров'я під загрозою, тому ретельно скоригуйте майбутні справи. Скорпіони. День несприятливий для встановлення контактів і активного спілкування. Ви не зможете прийти в себе і по-новому поглянути на світ, як і раніше вірогідне зіткнення з проблемою взаємин з оточуючими. Подальший розвиток подій зажадає від вас обережності та зваженості. Стрільці. Ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Не поспішайте приймати відповідальні рішення. Щоб уникнути помилки, вам необхідна порада найближчих людей. У другій половині дня не прагніть до нових любовних перемог. Сьогодні сексуальні контакти вимагають крайньої обачності. Козероги. Сприятливий день для спілкування з партнерами, вирішення особистих проблем, фізичних навантажень. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми або успіхом в любовних відносинах. Добре укладати шлюби, подорожувати. Водолії. Особисте життя водоліїв буде спокійним і мирним. Цей день налаштує вас на встановлення внутрішньої рівноваги і гармонії з навколишнім світом. Майбутнє буде бачитися чітко та багато водоліїв відчують впевненість у власних силах. Риби. День набуття таємних знань. Багато риб відчують допомогу та підтримку вищих сил. У деяких це відчуття може викликати невиправдану впевненість. Остерігайтеся ейфорії та помилок. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!